шаришь. Когда шаришь про спорт. Команда тим часом небезпечний момент. Перший на м'ячі голкіпер. Фарафонов обігрує Мельника. Фарафонов віддає передачу. Удар! Топченко, подивіться, скільки пробіг зараз. Фарафонов, Мельник, Поштар, Сич та Садовий. Мельник. Обігрує Сіленка, Мельник, 1-0! Та є, Євген. Але реклама завершилася, тим часом Мельник ледь не вбив голкіпера. Команда телеканалів «Футбол» Семенов зачепився за м'яч. Зараз якось важкувато Андрію. У цій зустрічі Кузьменко з досака пробиває Бельський! Завершувати ударом треба цю атаку. Передача Єгоров. Стопченко пробиває Сіленко! В цій ситуації Сич передача на Садового. Садовий пробиває Вищурик. Мельник. Пробиває, Пархоменко реагує на цей удар. Ну, Садовий ставить корпус, Парафонов проти нього. Поштар пробиває і забиває Олексій Поштар. Перший командний фол для Ванколо, одразу жовту картку отримує у нас за емоції. Собченко обіграв Ласюка, Собченко, передача Фарафонов! Як зараз не вилучив Фарафонов? Фоменко на виході зараз встиг відіграти. Зараз, друзі, вихід у більшість телеканалі «Футбол» Сіленко! Телеканалом «Футбол» тим часом 1-1 вихід Фарафоненко! Гупало, ще один момент, забиває Гупало! Там, як кажуть, під цигаретку не пограти. Власюк можна бити. Власюк забиває. Ну, саме, чесно кажучи, зараз дефіцит емоцій через. Намагався обіграти свого суперника Парафонова, але Мельник помиляється. Собченко! Кракович рятує! Садовий, передача на Поштара, є вільний Мельник. 3-2 вихід, тим часом для Ванколо, спокійно, 3-2. Іде Ванкол, Мельник обігрує Пархоменка. Мельник знову 3-2 вихід для Ванколу. Спроба номер 2. Мельник пробиває Пархоменко на місці. Знову контратаку. Подивіться.
грав. Чи нервозність якась? То інші речі, поштар з Мусака, про дуже багато треба бігати. Ленко, шедевр, передача на Собченка. 3-2 рахунок. Шаришь. Когда шаришь про спорт.